Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Вікторія Вахрушина. І про головні події середи дивіться просто зараз. Залишилися без домівки. Дніпрян виселяють із квартири, начебто нові власники помешкання. Більше не пильнуватимуть. За два тижні Нацполіція припинить охороняти відділення обласної психіатричної лікарні. Виходячи з дому, не забудьте шолом. На проспекті Поля у Дніпрі жінка дивом не загинула через скляний ізолятор високовольтної опори. Під час негоди скло посипалося їй прямісінько на голову. 2 тонни харчів нужденним. Небайдужі підтримали підопічних новомосковського будинку милосердя. Акцію добра ініціював німець, який вже кілька років мешкає в Україні. Полуничка в підручнику. У посібнику з української мови за 10 клас школярі знайшли посилання на порносайт. Автор підручника, мовознавець Олександр Авраменко, звернувся до кіберполіції. І про це та інше більш детально. 13 років тому взяли кредит під заставу житла, а сьогодні залишилися без квартири. Родину дніпрянина Олександра Шелудька виселяють із домівки нібито нові власники помешкання. Вони прийшли, спиляли замок на дверях, встановили свій і чекають, доки господарі виселяться. У цій історії розбиралася наша Галина Ізмайлова. Якби ви прийшли з рішенням суду, це були гражданськоправові. А ви сюди зібрали людей силовим методом, зайшли в квартиру. Не треба звідти купатися. Я тобі розказую, як я должен вести. Власники мають повне право заходити, пользуватися, вчинити будь-які дії в відношенні даної квартири. Понимаєте мене чи ні? Я сьогодні представитель собственника. Свою трикімнатну квартиру у будинку 81 на проспекті Слобожанському Олександр Шелудько заклав у 2007 році, коли брав кредит у банку. Виплатити його не зміг. Відтак його борг передали колекторам, а ті – фінансові компанії. Її представник нині показує договір куплі-продажу на його оселю. Запевняє, це через те, що Шелудько не повернув 62 тисячі доларів, які йому позичив банк. Вона була в заставі у Кей-колектор. Правильно, сначала Укрсиба, потом Укрсиб передала компания Кей-коллект. После этого всего, когда Кей-коллект вступил в право собственности, правильно, он его продал нам. Я собственник, я буду не пользоваться, распоряжаться, это мое имущество. Непосредственно компании. Однак Олександр Шелудько, який живе разом із дружиною та дорослим сином, виселятися звідси не збирається. Обурюється, що представники фірми «Силоміць» замінили замок у його домівці і вимагають забратися з помешкання без постанови суду. Є рішення суду, я його або обжалую в суді, або приймаю як за чисту монету і в вказаний термін звільняю квартиру. Ще треба з'ясувати, яким чином, чи на законній підставі взагалі вони передали права власності. Це рейдерський захват, самий звичайний. Наразі я заблокований в квартирі після того, як замінили замок. Я не можу вийти з квартири і якихось рухів робити. Свою адресу, я чув погрозу про те, що мене просто вишвирнуть зараз з квартири. З квартири можна виселяти тільки за рішенням суду, з виконавчою службою та поліціянтами, говорить адвокат Станіслав Ліфлянчик. Втім, каже, здебільшого цим нехтують, адже силою це робиться швидше. Тож радить родині Шелудьків звертатися до суду. І те, що вони докажуть свою правоту, достатньо, в принципі, перспективно. Потому что перерегистрация вот этих вот квартир по долларовым кредитам, она незаконна. Есть такое понятие, как мораторий на удовлетворение вот этих вот долговых обязательств. Все долларовые должники и их квартиры там до определенного размера находятся под мораторием. На них нельзя обращать ипотечное взыскание. И эти действия были сделаны, скорее всего, с наибольшей вероятностью, я не видел документов, но исходя просто из практики, незаконно. Проте судова тягнина може затягнутися на роки, говорить Ліфлянчик. А за цей час квартиру можуть не раз перепродати. Відтак радить і тим, хто купує житло, ретельно перевіряти документ, аби потім не довелося повертати його найпершим власникам. Адже таких історій у Дніпрі, каже адвокат, сотні. Галина Ізмайлова, Роман Вашинов, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».
За несплату боргів гроші списуватимуть з картки. В Україні з квітня оновили порядок стягнення заборгованостей з фізичних осіб. Тепер у тих, хто ухиляється від сплати обіцяного, будуть списувати гроші з картки та навіть можуть накласти арешт на рахунок. Схему запровадили ще у 2019 році, але це стосувалося лише неплатників аліментів. Тепер списання стосуватиметься більшості видів заборгованостей. Нацбанк зобов'язав фінустанови надавати органам виконавчої служби інформацію про наявність грошей на рахунках боржників. Арешт можуть накласти на рахунки, куди надходять зарплата, стипендія, пенсія та соцдопомога. Щоправда, зроблять темно не всьому рахунку, а тільки тій сумі, яку завинив дебітор. Якщо ж коштів для виплати недостатньо, решту можуть стягнути за рахунок іншого майна власника. Стосовно прав і обов'язків, то нічого не змінилося. Закон як раніше вимагав погашення боргів, так і тепер його вимагає. Тобто про саме судове рішення, як правило, знають обидва учасники процесу. І це не тільки пришвидшує процес взаємодії, покращує, але це є певна користь і для боржників. Тому що якщо раніше судовий виконавець, не знаючи про стан рахунку, міг накласти арешт на весь рахунок, то тепер, знаючи про точну суму, яка на рахунку, арешт накладається тільки на саму суму боргу, а всіма іншими коштами людина може користуватися. Український уряд більше не регулюватиме ціни на газ. Спецобов'язки з продажу блакитного палива за низькою ціною для постачальників тепла і гарячої води скасують 20 травня. Відтак представники теплокомуненерго мають самі шукати, в кого та за якою ціною купувати газ. Таким чином у регіонах можуть змінитися і тарифи на опалення та гарячу воду. Тепер всі теплокомуненерго, більшість з яких належить місцевій владі, будуть заключати контракти з газопостачальними компаніями самостійно на тих найкращих умовах, які будуть присутніми на ринку. Виходячи з дому, не забудьте шолом. На проспекті Поля у Дніпрі жінка дивом не загинула через скляний ізолятор високовольтної опори. Його уламки зненацька посипалися на голову перехожій та її собаці під час прогулянки. Перехожі прожогом кинулися надавати допомогу потерпілій. З травмами голови пенсіонерку передали медикам. Подробиці інциденту з'ясовували наші журналісти. Того вечора, 17 травня, згадує дніпрянка Антоніна Сторожук, нічого не віщувало біди. Як завжди, вийшли з чотирилапим улюбленцем на прогулянку проспектом Поля, аж тут, проходячи повз високовольтну опору, почула дивний звук. Якийсь тріск, як будто провода шумять. І потім посипалося стекло на голову. Я одразу так... кров почала біжати сильно. На щастя, каже, потерпіла, миттю зорієнтувалися перехожі та викликали швидку. З переляку навіть не зрозуміла, що сталося. І переживала не лише за себе, а за полкана. Песику теж прилетіло від скляного стабілізатора високовольтної опори. Він потім підбіжав до мене, такий весь хвостик поджав, весь сидить, смотрить, та я бачу, що в нього теж кров йде. Вона вже заживає. 68-річну жінку доправили до 16-ї лікарні. Медики не приховують Антоніні Вікторівні пощастило, адже якби опинилася прямісінько під електроопорою, все б закінчилося куди гірше. Була оглянута невропатологом, зроблена серія рентгенограм і зроблена первинна хірургічна обробка рани з накладанням швів і відпущено на амбулаторне лікування. Ще з тиждень жінці доведеться ходити на перев'язки. Проте хто відповідатиме за те, що дивом не покалічилася, у компанії ДТЕК пояснюють. Така ситуація могла статися через погану погоду, однак що саме стало причиною інциденту, мають з'ясувати за допомогою додаткової експертизи. Спрогнозувати руйнування ізолятора до його очевидних ознак з дефектами неможливо, то компанія не може нести відповідальність за наслідки його руйнування, власне, після негоди, яка була того дня. Але разом з тим, компанія ДТЕК Дніпровські електромережі висловлює щире співчуття постраждалій і обов'язково надасть необхідну підтримку у лікуванні. Сказали, що був профілактичний осмотр в марті, все було добре. Перезвонили, сказав, ну, точніше, все це, сказали, що так як, ну, навіть це не до них відноситься, але вони
готовы помочь нам в лечении. Постраждала пенсіонерка говорить, гуляти знайомими місцями з павуканом буде, однак з більшою обачністю. А собака, про всяк випадок, проходячи повз знайому опору, автоматично присідає. Енергетики ж рекомендують взагалі під час негоди перестрахуватися і краще залишитися вдома. Альона Вєтрова, В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець та Роман Івашинов. Open News, телеканал «Відкритий». Більше не пильнуватимуть. За два тижні Нацполіція припинить охороняти відділення номер 15 обласної лікарні з надання психіатричної допомоги. Відповідний лист отримало керівництво медзакладу. Там кажуть, у цьому блоці піддослідні, які потребують стово психіатричної експертизи. Термін її проведення для кожного різниця. Тож завершити всі процедури до 1 червня фахівці не встигнуть. Якщо охорону знімуть, повернуть усіх пацієнтів до СІЗО. Чому поліція раптово перериває варт, тут та яка ситуація в інших регіонах, з'ясовували журналісти «Відкритого». Відділення номер 15 на Ігрені. Тут за колючим дротом та під пильним оком відеокамер і караульних проходять судово-психіатричну експертизу підозрювані, які скоїли тяжкі злочини. Часто зробити висновки в амбулаторних умовах експерти не можуть, тож залишають піддослідних у стаціонарі. Останні 15 років його вартує Нацполіція. Але днями обласна психіатрична лікарня дізналася, з 1 червня поліціянти більше в них не чатуватимуть. Ми от отримали письмо, подписанное Владимиром Баганисом, что в рамках того, что мы являемся коммунальным предприятием, мы должны заключить договор с национальной полицией и оплачивать услуги национальной полиции по охране этого отделения. Однак 15-те відділення – це державний підрозділ. Його фінансують коштом державної субвенції. Це гроші на зарплату експертів, податки, ліки, продукти та канцтовари. Рядка охорона немає. У постанові Кабміну 2017 року це компетенція Нацполіції. Зараз у відділенні 10 пацієнтів. Експерти кажуть, за два тижні не встигнуть завершити всі дослідження. Вони ж поступають в різне час, тому кожному різний срок. Кому дві тижні, кому три тижні, кому неділю. Ми не встигаємо провести експертизи в срок, который бы помог нам поставить все точки над «и» и завершить экспертизу. Наразі в Україні 5 стаціонарних відділень судово-психіатричних експертиз. Крім Дніпра, працюють у Львові, Вінниці, Хмельницькому та Києві. Ми телефоном сконтактували з двома з них. Керівники закладів кажуть, проблем з охороною не мають і таких листів, як колеги у Дніпрі, не отримували. Я не знаю, що буде завтра, післязавтра, через тиждень, але на даному етапі ніяких проблем з охороною немає. З 98-го року міське управління національної поліції, раніше міліції, здійснювало охорону нашого центру. Лист про те, що потрібно оплачувати дану послугу охорони, ми не отримували. Керівник Дніпропетровської психіатричної лікарні направив листи до Нацполіції та служби судової охорони. Останнє нам у коментарі відмовила, натомість надала відповідь медзакладу. Служба судової охорони – це орган, який створений для підтримання громадського порядку у суді, охорони приміщень суду, суддів та членів їхніх родин, а також забезпечення безпеки учасників процесу. Тож правові підстави для взяття під варту приміщень судових експертиз Мін'юсту та МОЗ відсутні. Нацполіція, куди відкритий, направив запит на коментар, пообіцяла відповідь за 5 днів. У лікарні ж попереджають, якщо питання з охороною 15-го відділення не вирішиться найближчим часом, вони змушені будуть повернути піддослідних до СІЗО і стаціонарні судово-психіатричні експертизи не проводитимуть. Альона Вєтрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Полуничка в підручнику. У посібнику з української мови за 10 клас школярі знайшли посилання на порносайт. Його розмістили під одним із завдань для учнів – розділі «Детекст» про шкільну форму. Втім, перейшовши за посиланням, підлітки могли вивчити зовсім інше. Доменне ім'я, вказане в книжці, до 2019 року належало виданню про місто Новомиргород. Порноконтент на ресурсі почали публікувати у другій половині 2020-го, тобто після друку видання. Видавництво, яке друкувало підручник, уже звернулося до кіберполіції з проханням заблокувати порносайт. За словами автора посібника, лінгвіста Олександра Авраменка, звернення мають розглянути впродовж 10 днів.
1887 мешканців Дніпропетровщини одужали від коронавірусу минулої доби. Такі дані повідомляє Департамент охорони здоров'я облдержадміністрації. Нових же інфікованих зареєстрували ще 457. З них найбільше у Кривому Розі – 156, у Дніпрі – 133. В Україні на COVID-19 занедужали 5138 українців. Крім Дніпропетровщини, у списку антилідерів – Харківська, Донецька, Київська області та столиця. Тим часом від ковіду вакцинували вже майже 80 тисяч жителів області. Завершили щеплювати першою дозою працівників та підопічних інтернатів для людей похилого віку, ДСНСників, медиків, соцпрацівників і військових, які беруть участь в операції об'єднаних сил, а також людей віком 65+. Наразі їх почали імунізувати другою дозою. У черзі на вакцинацію понад 40 тисяч жителів Дніпропетровщини. Вже за кілька днів препаратом Комірнаті від Pfizer розпочнуть щепити ще й освітян. Вже здійснили освітяни перелік, перепис бажаючих на щеплення. Доведено до нас цифри. Ми зараз за п'ятницю, суботу та неділю забезпечимо чітке планування за територіями і бригадами, навчені для роботи на Pfizer. Очікуємо отримання вакцини і одразу почнемо щеплення вчителів. Орієнтовно, за попередніми розрахунками, це більше 16 тисяч осіб. У Кам'янській лікарні швидкої допомоги відкрили кардіологічне відділення після капітального ремонту. Реконструкція тривала 2 місяці. У закладі відремонтували приміщення, замінили вікна та двері, придбали нові меблі. Бачили осучаснене відділення і журналісти відкритого. 62-річний мешканець Кам'янського Олександр Бондаренко щороку проходить курс лікування в кардіологічному відділенні. Має хронічну хворобу – серцеву аритмію. Кажусь вже не перший раз, і по сравненню з тим, що було тут, ну, намного краще. Все нове, окна, двері, там, сантехніка, освітлення. Ну, це, наразі, з Совєтського Союзу ще не було такого ремонту. Нові кровати, нові матраси. Простині, ну, ідеально. Поки тривала реконструкція, пацієнти лікувалися в інших відділеннях. Тільки-но роботи закінчилися, їх перевели до новеньких палат. Оновлена кардіологія розрахована на 60 ліжок. Якщо порівняти ту палату, де лежали, от і сьогодні нас перевели сюди, це небо і земля. Це дуже красиво, приємно. І те, що вони обіцяли, ще й холодильник поставлять, там жалюзи, це буде взагалі добре. Кардіологічне відділення Кам'янської лікарні швидкої допомоги працює з 1970 року. З тих пір його жодного разу не ремонтували. Тепер же оновили всі палати, маніпуляційні, душові та санвузли. Замінили вікна, двері та придбали нові меблі. Роботи профінансували з міського бюджету. Згодом, каже генеральний директор лікарні, відремонтують відділення травматології та ортопедії. Також планується в цьому році вже почати повне переоснащення, тобто повний ремонт лікарні швидкої допомоги. Будуть відремонтовані поступово всі поверхи, крівля і територія. Є домовленості про придбання найсучаснішого діагностичного лікувального обладнання для лікарні на достатньо серйозну суму грошей. Найближчим часом капітально відремонтують ще 11 відділень у лікарнях Кам'янського. Ближайші 2-3 роки ми хочемо привести повністю всі відділення наших лікарень в порядок. Крім того, ми робимо ще повністю ремонт теплової санації і ремонт залишихся відділень 8 і 9 лікарні з утепленням здання, з благоустройством території. Ремонти у 8 та 9 лікарнях Кам'янського планують провести коштом Європейського інвестиційного банку. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Опеньюз, телеканал «Відкритий». Дві тонни харчів нужденним. Саме так найбайдужі підтримали підопічних Новомосковського будинку милосердя. Організатор доброчинної акції – німецький благодійник Йорг Дрешер. Він об'їздив майже всю Україну, аби допомогти людям, які потрапили у складні життєві обставини. Більше про акцію добра у наступному сюжеті. Сахар, сіль, рис, гречка. І макарони. А ще олія, консерви, чай та печиво. Такий продуктовий набір небайдужі підготували для нужденних. Ініціював акцію німець Йорг Дрешер, який вже кілька років мешкає в Україні. А допомогла йому благодійна організація з Німеччини. Звичайно, допомагають кожен рік. Це 4-й рік, але в цьому році вони сказали, тому що ковід, ми не можемо їздити сюди. Звичайно, вони допомагають самі.
грузить из кармана пакетов. Но в этом раз они сказали, мы даем деньги и что мы купим здесь. 200 пакетів з продуктами на майже 20 тисяч гривень передали на московському будинку Милосердя. Там мешкають понад сотня людей. Наверху у нас до матері і ребенка, там мамочки з дітьми, які попали в трудну життєву ситуацію, або пострадали від насилля, вони знаходяться поки у нас. Також тут дом Милосердя, їм негде взагалі жити. У кого-то згорів дом, у кого-то нам больниця передала, у кого-то родственнички, там, внуки, діти оставили без квартири. І благодаря от таким от волонтерам сьогодні ми существуємо. Анастасія живе в будинку Милосердя з двома дітьми вже 4 місяці. Каже, допомога ніколи не буває зайвою. Спасибо людям, які нам допомагають. Там дійсно потрібна допомога. І взагалі, це просто, ну, велике спасибо. От, якби я бувша наркозависима, і якщо б не от такий центр, то, мабуть, була б без дітей, і взагалі, мене б, може бути, не було. Така акція не остання, запевняють організатори. Йорг вже об'їздив всю Україну, вже був в, щоб не збрехати, в Херсоні, він був на Сході, на Донеччині, на Луганщину, от він зараз їде. Він був в Чернівцях, в Хотині, тобто майже всю Україну він охоплює, звертається до консульства німецького, звертається до своїх німецьких партнерів і друзів, які надають йому кошти на це. За словами благодійників, така соціальна акція для нужденних – підтримка і турбота, а для милосердників – духовне збагачення. Дар'я Пшениша, Василь Самовар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Коли мовчать гармати, говорять рими. У Дніпрі анонсували 5-й музичний фест пісні «Народжені в АТО». Він же став національним культурним трендом. Тут бійці співають про біль, спогади та життя на фронті. Від ліричних композицій до репу. Через карантин 2020 року фесту не було. Цьогоріч, сподіваються організатори, карантин не завадить провести захід традиційно «Просто неба» на сцені. Музична подія запланована на вересень, заявки вже приймаються на офіційних сторінках фестивалю у соцмережах. Єдина умова – композицію має співати боєць АТО або ж пісня на вірші військовослужбовця. Пісні «Народжені в АТО» – це вже більше 200 пісень студійної якості. Це 4 збірки, які ми надрукували загальним тиражем близько 15 тисяч, і які розійшлися вже, ну, по всій Україні. Тобто оголошуємо старт в цьому році, і як воно буде, це вже час покаже. У нас формат який? Щоб будь-який чоловік, який подасть заявку, щоб він попав на цей фестиваль. Буде їх 10, 15, 20, 50 – это не имеет никакого значения. Мало того, сейчас мы будем эти песни публиковать на страницах интернет наших ресурсов. Мы будем делать студийные записи, мы будем делать клипы для того, чтобы уже сейчас эти песни начали звучать. Україна у фіналі Євробачення 2021. У Нідерландах завершився перший півфінал міжнародного пісенного конкурсу, у якому виступили 16 учасників. Серед них і український електрофолк-гурт «Go Away» з піснею «Шум». До речі, вперше на цьому конкурсі прозвучала композиція повністю українською. У фінал вийшли 10 учасників, у ньому опинилися й українці, завдяки голосуванню глядачів і високим оцінкам журі. Підсумковий етап конкурсу пройде 22 травня. Сезон сплавів на каяках відкрито. У Дніпрі цей вид активного відпочинку набирає популярності. Вузький човен безпечний та зручний, запевняють фахівці. Головне – дотримуватися правил безпеки, не знімати рятувальні жилети, слідкувати за іншими учасниками водного руху. Якщо ситуація на воді вийшла з-під контролю, на допомогу прийдуть інструктори. Щоб не було ніякого нещасного випадку, щоб каяк не перевернувся, потрібно дотримуватися певних правил безпеки, які ми розказуємо на інструктажі. По-перше, потрібно сидіти в каяці рівно, не перехилятися із сторони в сторону, не розгойдувати його.
На цьому я з вами прощаюся. Після випуску новин на відкритому програма «Шах і мат». До студії завітає начальник відділу по роботі з проєктами Дніпровської міськради Владислав Макарець. Розповість про муніципальну програму, бюджет участі та її можливості. А ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтеся з відкритим, гарного вам настрою та приємних подій!